Вітаю глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в гостях в нашої студії знаний волонтер, волонтер 55-ї артбригади Надія Мороз. Вітаю вас, пані Надія, в нашій студії. Волонтерство – таке нове, якщо не сказати, особливе явище в Україні, яке останнім часом, за останні декілька років, набуло неабиякої сили і потужності. От як ви гадаєте, волонтерство в Україні – це те, що ми набули саме зараз, коли Україна переживає складні часи, чи взагалі притаманне завжди було нашому менталітету, а обставини, які склалися в Україні, на щастя, активізували ці процеси? От як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що, звичайно, це історично так склалося. В українців з давніх давен була така потреба допомагати один одному. Якщо взяти козацькі часи, то там було посестро, побратимство. А жінки, які залишалися вдома без чоловіків, вони були посестрами. Вони навіть укладали угоди такого сестринства. І це офіційно підписувалося. І таке сестринство і побратимство, воно потім існувало до кінця життя. Толока наша славнозвісна українська, коли просто селом сходилися люди, жали жито разом, коли будували хату вдові, коли жінки там шили сорочечку, вишивали сироті. Ну і нещодавно у нас же ж було свято Святого Миколая, і я так для себе якось визначила, що перший, мабуть, волонтер світу – це Святий Миколай, який завжди приходив тоді, коли людині була потрібна його допомога. Він приходив безкорисливо, причому так, щоб ніхто не знав, бо його так батько навчив, щоб ліва рука не знала, що робить права. До речі, і зараз багато доброчинців так і роблять. Вони кажуть, нас не треба називати, ми просто хочемо від себе, від серця допомогти нашим солдатам. А сьогоднішній час такий буремний, такий героїчний, він не міг оце в українцях, в нас не збудити потребу допомагати, тим паче допомагати тим, хто нас захищає. Ось. І народилася така формація нова, як ангели тилу, волонтери, які і підтримують наших вояків, підтримують біженців, підтримують дітей, підтримують діток-сиріт, які залишилися вже без батьків. Наразі дуже багато організацій народилося. От. І такі поодинокі, як ми, волонтери, які просто є представниками якоїсь певної бригади і вже більше року підтримуємо наших вояків. Як так сталося, що ви до волонтерства призвичайнілися? Майдан був, Майдан закінчився, Крим віджали, якийсь такий розпач був, коли ми побачили по телевізору, що це сталося. Було дуже болісно, страшно. І ну, ми полякалися буквально один день, похворіли, і потім я подивилася буквально через кілька днів по телебаченню сюжет. Жіночка в Києві, старенька пенсіонерка, пішла на базар, взяла корзину і показали їй, це, по-моєму, п'ятий канал, показали, як вона збирає продукти для солдатів. Я на неї подивилася і подумала, ну, я теж так можу. І почалося моє волонтерство з того, що я заїхала до своєї подруги, а вона росіянка, яка вийшла сюди заміж, яка полюбила місто Запоріжжя і не хоче нікуди виїжджати звідси, це вже її батьківщина. Я зайшла до неї і кажу, Леночка, я сьогодні збираюся йти на базар, такий в мене є порух. Буду збирати продукти. І вона пішла мовчки, винесла коробочку, картонну коробочку, поклала туди 50 гривень на дно. Не можу без сліз це згадувати. І сказала, Надя, я легка на руку, ось бери, побачиш. І вона, як у воду дивилася, в таку добру хвилину це сказала. Ми прийшли на базар, це був базар соцмістечка на Кірова. Ми підійшли до директора і попросилися там збирати для солдатів, для армії. Це був червень 2014 року. Вона сказала, ой, ви знаєте, тут уже Червоний Хрест приїхав, поставили свою корзину, але щось так люди погано несуть, для біженців вони попросили. Показала мені, завела в кабінет, там лежало кілька кілограмів крупи, дві пляшки олії, якось так дуже скромно. Я кажу, ну, ми попробуємо. І вона ж, я ж з вами не піду, я ж не можу давити на підприємців, на людей, мене там не буде. Кажу, добре, ми будемо самі, аби ви нам дозволяєте. І коли ми буквально через годину нас завалили ящиками, люди почали просто підприємці самі нести ящики цього печива, цукерок до неї в кабінет. Вона вже вийшла тоді з нами, йшла поперед нами, закликала людей. І ми тоді зібрали 920 гривень,
І ми забили повністю машину, вони навіть свою машину викликали, і ми завезли в волонтерський центр. І це для мене було наскільки класно, я зрозуміла, що це можна робити, що ми розуміємо відповідальність моменту. І після того якось почали примикати до одних організацій, до інших, тим помагати, ну а потім так добре склалися зорі. Що в студії телебачення я зустріла командира 55-ї частини, підійшла до нього, попросилася в волонтери цієї частини, не шкодую по сей день. І з 14 лютого 2015 року ми вже волонтери 55-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-майора Василя Петрова. Під час волонтерства я зрозуміла, що Бог зводить людей на небесах. Тому що так він перетягає ці нитки, що ти іноді зустрічаєшся раптом з такими людьми, про яких ти навіть не мріяла, не очікувала. Тобі допомога приходить із того боку, про який ти навіть не знала. Недаремно ж кажуть у нашому народі, що все сотворене тобою повертається сторицею. Ти навіть не будеш знати, очікувати, за що мені милість твоя, Господи, а вона приходить. Іноді ти зранку встаєш, в тебе немає машини, а треба сьогодні зібрати по місту кучу допомоги, яку люди запропонували, тому що завтра вранці ти вже в 5 ранку вирушаєш в АТО. І ти в Фейсбук просто заходиш і кажеш, люди, немає машини. А тут тобі дзвінок. Надя, як твої справи? Кажу, нема машини, ми будемо. Машина є. Я стою в епіцентрі, мене пустили туди, це гіпермаркет такий великий нашого міста, я там єдиний волонтер із Запоріжжя, який стоїть зі скринькою, тому що директор епіцентру, депутат міської ради Олександр Костянтинов, він підтримує дуже армію, він розуміє ці питання, і наш волонтерів підтримує не раз, і гроші давали на бензопили, на все, на що попросиш, якось так відгукується. І от підходить до мене людина, хлопець, молодий хлопець. Дає 100 гривень і каже, наче оправдовується. Ви знаєте, я не в армії тому, що в мене з зором погано. Ось. Кажу, ну, от ви допомогли, це вже ваша лепта, ваш внесок. Він пішов, тоді повертається. Ви знаєте, я капітан далекого плавання взагалі-то. Я на суху грузі плаваю. 3 місяці там, а потім місяць вдома. А можна я вам буду допомагати? Кажу, а чим ви можете допомагати? У мене є машина. Кажу, ну так завтра вже й приїжджайте. І він тільки приїжджає, вертається зі свого плавання, він дзвонить, Надя, я вже тут. І він просто безкорисливо, він заправляє цю машину. Він зі мною може їхати і в метро, і на космос, і десь в район Капустянки, і на Правий берег, і на Осипенківський, тому що збираємо по всьому місту. Можна двічі, тричі їхати, загружатися. І оце людина, це Михайло Панков, його прізвище, яка просто отак безкорисливо допомагає. А цих людей море, безліч цих людей. Це хочу назвати сьогодні Тала Лимонова, її екстако команда, які кожного місяця мені збирають в авансі, в зарплату гроші і здають, і приносять. Набери надію на твої потреби. Причому вона допомагає не тільки мені, одному волонтеру, а всім волонтерам, всім роздає, скільки може. Це моя подруга Оксана Гізбрехт, яка має свою машину, вже розбила її на волонтерських цих шляхах, збираючи також цю допомогу. Це мій чоловік Костянтин Мороз, яким ми обоє волонтери 55-ї окремої артилерійської бригади, і без нього я б, мабуть, і не була волонтером, і з цією медаллю тут не сиділа, тому що, знаєте, велике є, велике розуміння, коли чоловік тебе підтримує, правда, коли в сім'ї єдність, і моя донька Дарина, яка є ученицею колегіуму Елінд, підтримує мене. А колегіум Елінд – це взагалі окреме питання. Скільки шкіл у нас класних у Запоріжжі? Директор Олена Зайковська. Вони ярмарки проводять такі класні. Дітки печуть, там приносять з дому. Коли приходиш, вони як ці горобці цвірінькають. Кожен намагається продати. Вони за один раз збирають величезну суму. І ти приходиш, вони одному волонтеру ділили, другому, третьому. Хтось із батьків там служить на фронт, купили, послали. Господи, що ми з ними тільки
не купували, що тільки не посилали. Навіть оці булір'яни такі здоровенні, які там, вибачте, чуть не до тони важать. Розумієте, це все ми з школярами відправляли на фронт. А ще говорять, що знижується довіра до волонтерів, ви і знаєте, трохи стихає це як таке, да, дійсно? Я скажу так, хто активно допомагав від самого початку, він не знизив довіри. Це, от, наприклад, той же самий січовий колегіум, який пече вічно пиріжки. Це Савостіна Тетяна Пироженіця, яка там стоїть на одному із базарів. Вона от в 93 роки було, 26-го відзначали грудня, 55-та артбригада. 350 пиріжків напекла людина. Всім солодких, печених картошечками, все просто благодійно. Вже могла б, я ж не перший раз до неї звертаюся, вже б сказала: Надя, та ти мені вже так набридла з цими солдатами. Та ні. Дзвониш, і вона каже: все, скільки тобі того, того, напечу із абрикосками, із грушками, із вишенькою. Люди не перестали, ті, які допомагали, не перестали. Багато людей зараз, ну, начебто, втомилися від війни. Люди, не можна втомлюватися. Це те саме, що сказати: ну, я втомився любити свою рідну маму, так, бо я втомився любити свою доньку, бо я втомився любити своє місто, бо я втомився любити свою країну. Не можна так казати. Знаєте, той ворог, який прийшов на нашу землю і каже, що, ну, десь там є інші країни, да, кращі. Ну, я не знаю, чи можна назвати це своїми словами. Ну, да, багато людей казали: Путін, прийди, Росія, спасі. Так у цих людей є дві батьківщини. Вони можуть зібрати чемодани і поїхати туди, і там їм буде комфортно. У нас немає іншої батьківщини. У нас ось вона, одна. Оця земля, по якій ми ходимо. Оце місто, в якому я не народилася. Я сюди приїхала після Чернівецького університету за направленням працювати, викладати українську мову, літературу в школі, але яке я люблю. І воно так близько до фронту, 200 кілометрів. І нам його просто треба захищати. Ніхто за нас це не зробить. Я згадала 55-ту артбригаду, 93 роки святкує. Вони, у них дуже героїчна історія. Хіба я колись, там, вчителька, тепер я вже журналіст, знала, що я б колись поцікавлюся цією 55-ю артбригадою, її героїчною історією. Ніколи не думала. Тепер я все вивчила, я знаю всі її ордени, я знаю, коли вона народилась, де вони, на яких фронтах вони воювали, які в них там звання і так далі. І ось у них наразі, на сьогоднішній день, 9 загиблих і 10-й пропав безвісти. І хіба я можу їх зрадити? Хіба я можу сказати: я втомилася, та ці хлопці за мене полягли? За моє спокійне, ось ми всі сьогодні за різдвяний стіл, чи сьогодні-завтра сядемо за різдвяний стіл, ми в нормальному місті відсвяткували Новий рік. Та це тому, що зараз хтось в бліндажах сидить, в холодних, хтось в корівниках живе вже цілий рік. Там, на фронті, хлопці, ми до них приїжджаємо. І вони так чекають нашого привіту. Вони не кажуть: привозьте там нам ці ящики, а приїдьте просто поспілкуватися. Привезіть нам привіт з тилу, щоб ми знали, що люди з нами, що ми тут не даремно стоїмо. Бо багато із них кажуть, що політики приходять і відходять. Розумієте? Вони не вічні. Політики завжди відстають від громадянського суспільства на два порядки. Ми завжди за них були активніші, проворніші, реактивніші навіть. Розумієте? Я кілька днів тому проважала нацгвардійця, і їм треба просто газова плита, хлопцям. Вони в бліндажі, їх восьмеро на блокпосту живе. І коли топлять, дим іде, і їх вичисляють зразу. От. А газова плита, їм там у селі дістали газовий балон, люди навіть заправляють, а плити не було. В нього в 9.25 вже була маршрутка. Я летіла, щоб ту плиту з базару йому купити, привезти. Прилітаю, ще 20 хвилин є, кажу: пішли в АТБ. Набрала йому цілиця, я кажу хлопцям на фронт, смаколиків цих всяких. Приходимо під автобус, а там ще таких, як два, стоять. Кажу: як ваші діти? У вас же ж є діти, кажу хлопці. Да, є. Моя в другий клас ходить. Каже: і до Діда Мороза зводив, і до діда в Херсонську область звозив, каже. А каже, коли почав від'їжджати, каже, вчора, а сьогодні зранку, каже, встала і почала плакати. А другий стоїть і каже: а моїй 2 рочки. Каже, вона вже за 3 дні почала плакати. Пані Надія, розкажіть трошки про акції, які ви плануєте у різдвяні свята в нашому місті. Закличте трошки городян, щоб вони приєдналися до вашої ініціативи.
Ой, слізливі ми волонтери. Такі, ну жінки ми, нам на фронт не можна, нам тільки так тут треба допомагати. Багато робимо ми, багато робили. Уже в нас було, ми два ярмарки вже провели. Перший ярмарок називався «Разом переможемо», а другий «Писанка в камуфляжі» називався. Проводили на підтримку 55-ї артбригади. А зараз нам з нами поділилася класною ідеєю рівненський батальйон «Дар». Я ж сама з Рівненщини, і це мої земляки подарували нам цю ідею. Кажуть, беріть, проводьте. Ось, і в нас буде такий великий ярмарок різдвяний, називається «Волонтерські вареники ЗП Запоріжжя», бо ж ідея то рівненська, тому в нас будуть волонтерські вареники ЗП. 3 січня ми закликаємо жіночок в вишиваних сорочках, обов'язковий дрес-код, з качалками, бо українська жінка завжди на поготові качалку тримає, чи на чоловіка, чи на ворога, качалка в руці. Ось, ніж каструлька начиночки, це може бути картопелька засмажена або капусточка, дощечка, ложечка. Приходьте, ресторан «Корчма» люб'язно надав нам своє приміщення, це інтурист, готель «Інтурист», другий поверх. Ми будемо там ліпити вареники. Інна Гапон, заслужена артистка України, нам заколядує на початок, ми помолимося гарненько. І потім протягом дня будемо колядувати, бо вже десь колядки почали розучувати з 4 грудня. От ми будемо колядки розучувати, може хтось не знає, колядок ми багато знаємо. Засновники цієї акції – Запорізьке відділення Союзу Українок, членом якого я є, та волонтери 55-ї артбригади. Наліпимо багато вареників. Нам дозволили їх заморозити. А 8 числа біля Ялинки на площі Маяковського ми в козацьких казанах будемо ці вареники варити, будуть козаки. В одному казану глінтвейн гарячий, ми вже домашнє вино придбали. Гарне, є такий у нас таджико-бандерівець Умід, мабуть, всі його знають. От він допоміг нам вино домашнє, порекомендував, скажімо так. Так що у нас вже є 50 літрів вина, великий казан буде глінтвейну. Будемо ці вареники варити, будуть стояти скриньки, як такої фіксованої ціни не буде. Людина взяла порцію і кинула в скриньку. І от вам люди, які зневірилися просто давати гроші в скриньку, вони дадуть за ці вареники. І це вже буде його така лепта. Знаєте, ось зараз наша боротьба – це така, знаєте, якісь розсипані пазли. Ми з вами всі. І ми ці пазли збираємо докупи, і ми вимальовуємо цю картину перемоги. Якщо хтось із нас не буде чогось робити, то цей пазл буде, це місце буде порожнє. Тобто кожен із нас може бути тою маленькою мозаїкою нашої великої перемоги. Можна прийти і просто цю порцію вареників з'їсти і кинути в скриньку свою якусь гривню. У нас буде містечко майстрів, там буде заняття, майстер-клас по тактичній медицині. Тобто можна навчитися, як надавати першу допомогу. Колись у нас навіть була збірка-розбірка автомата. Ну, ми на свято не будемо це робити. Тобто якісь фенечки купити. Приходьте, люди добрі, підтримуйте. Всі разом тільки переможемо. Разом ми сильніші. Поодинці ми, ну ми українці ніколи поодинці не були. От я сільська дівчина. Ви питали на початку, звідки це волонтерство. Я ж пам'ятаю, як сусіди сходилися, як ми всі разом жали ниву ту, як ми пололи просо. Ой, хто не полов просо, той не знає, що це таке. А я його полола. Там такі оці вовчки колючі, череда. Вона коли дозріває, в неї такі оці колючі вовчки, вони колють руки. Ось. І ці, може це поління з дитинства, воно мене загартовувало, що до кінця рядка ти все одно дійдеш, як би там не було, якщо в тебе є бажання, сила і міць. Ми обов'язково переможемо. У нас у Запоріжжі є багато людей, які хитаються там, які не знають, куди примкнути. Та примикайте до нас, до волонтерів. Заходьте на мою сторінку у Фейсбук «Надія Мороз», там все є. Там вся моя діяльність. І ви побачите, що можна робити щось найменше, там шити труси, в'язати шкарпетки. Ну і щось таке, як ми. Брати, сідати, загружати 1,5 тонни і вести на фронт, так як робиться Лєна Ярошенко, до речі, яка організувала, Люба Мороко, який класний календар до Нового року зробили «Разом переможемо», де там волонтери з бійцями. Пані Надія, але всі ми, звичайно, живемо надією. І кожен із нас на Новий рік, напевно, просить у Бога лише одного, щоб мир в Україні настав якнайскоріше. Чи ви плануєте своє мирне життя у волонтерстві? От як ви вважаєте, взагалі волонтерство, воно
переживе все це? Воно нам знадобиться в мирні часи? Ой, да волонтерство, мабуть, вже себе не переживе. Знаєте, це таке якесь феноменальне явище, якого зараз наразі і в світі немає. Так як Ультрас тоді піднявся і підтримав, з'єдналися докупи. Ви розумієте, що, так, що таке Ультрас? Вони ж все життя сварилися, билися і воювали. А Майдан їх об'єднав, це феноменальне явище, в світі такого немає. Коли зійшлися антагоністи абсолютні, так? І вони зійшлися докупи і робили одну справу. Так само і волонтери. Іноді між волонтерами є якісь там, ну, зореність така, да? Я кращий, хтось гірший. Ну, ми звичайні люди. До речі, так само, як і хлопці на фронті. Вони вирвані з звичайного життя, кожен зі своїми недоліками, кожен зі своїми якимись бзиками. Але я завжди кажу, люди, ворог у нас один, а ми всі різні. Різні, так, це ми хороші, що ми різні. Але ворог і мета нас об'єднують докупи таких різних. І волонтерство на цьому не закінчиться. Не закінчиться тому, що, на жаль, війна ще довго нам буде відгукуватися хлопцями, які з каліцтвом повернулися, дітьми-сиротами, які залишилися без батьків. Ми зараз в процесі оформлення громадської організації, і оскільки я Надія, так, то Надія не вмирає. Я, до речі, надіюся, що і організація це буде жити, і ми будемо допомагати і надалі. Під час цих воєнних дій я зрозуміла, ну, яке класне Царство Небесне моїм батькам, вони дали мені ім'я. Я коли до мене, знаєте, ну буває, дзвонять хлопці, яких ти ж не знаєш, да? Вони десь взяли твій телефон. Вони там дзвонять і кажуть, що нас перевели з теплих бліндажів зараз на інше місце, поки виреємо бліндаж, поки його висушимо, не можна в мокрий бліндаж лізти, тому що зразу це туберкульоз причепиться, або ще якась болячка, треба його висушити. Зараз ми живемо в наметах, нам треба матраси, треба ковдри. До речі, зараз ось наразі треба матраси і ковдри, так що милості прошу. Я не знаю цих людей, їм хтось дав мій телефон. Кажу, як вас звати? Він, мене звати Олексій. А вас? Я кажу, я Надія. І оце слово, воно як магічне, ви знаєте, я от відчула. Людина зразу, ой, ви Надія. Значить, все буде добре. Значить, ми отримаємо від вас допомогу. На Хортиці на Великдень жіночка стоїть і гладить так свого сина, бачу побритий і все. Він уже в нацгвардійському цьому костюмі, він такий коричневий, однотонний. І так вона його гладить, я підходжу, кажу, ти новобранець? Новобранець. Кажу, як тебе звати? Віктор. Кажу, а я Надія. Мати, от бачиш, я тобі казала, все буде добре. Кажу, ти переможець, а я Надія, все буде добре. І я йому після того телефон взяла, дуже, ну, помагала дуже добре. Ми переможемо обов'язково. Надія ніколи не вмирає. Ми будемо цим займатися. Але я закликаю людей, щоб вони не розхолоджувалися. Фронт близько, Запоріжжя недалеко від подій. Диверсійні групи працюють, вони не сплять, обстріли постійні, гримить. Ми хлопцям дзвонимо, вони кажуть, сьогодні тихо, вчора гриміло. Тобто там постійно напружена обстановка, і ми тут не повинні розслаблятися. Навіть піднімаючи перший келих за Новий рік, не забудьмо другий за хлопців цих підняти. А третій, можливо, хоч це і свято, пам'янути тих, хто загинув за нашу батьківщину. Пані Надію, я не можу відпустити вас сьогодні. Вас із таким чарівним ім'ям, з такою чарівною вдачею, аби ви не заколядували, ви обіцяли. Свята вечеря, вона дуже символічна, бо вона об'єднує рід, по-перше. От чого ми в вузликах носимо «Дітки несуть», да? Вечерю хрещеним, там дід з бабою десь живуть подалі. Чому ми запрошуємо в цей вечір померлих родичів на вечерю? І навіть у дідух встробляємо їм ложки дві до пари, да? І їмо ложками в цей вечір. Тому що це, ну, об'єднавча така вечеря всього роду. Роду і всієї України. Я обов'язково кличу померлих родичів на вечерю після молитви. І я, звичайно, покличу всіх померлих хлопців, які на фронті, які на Майдані загинули, щоб помолитися разом з ними за нашу країну. Дуже хочеться, щоб кожен із вас у цю вечерю не сварився в цей день, говорив тихо, щоб ми закликали цей мир на Україну. Цей день святий. Бог утворяє небо і чує кожну людину. Кожне слово. А коли будемо говорити про мир, ну, спочатку давайте будемо говорити про перемогу. Без перемоги миру не буде.
Нам потрібна перемога. Тому що слово «мир», воно трошки фальшиво звучить, якщо не буде перемоги. Бо про мир говорять всі. І вороги наші. Мирні угоди, нам треба миру, давайте кончайте вже, складайте зброю, вертайтесь додому. Ні, нам треба перемогти, а тоді вже мир. Ось, попросімо миру в різдвяні дні Господа Бога. А те, про що я вам заспіваю зараз, хай воно збувається. Це наша улюблена колядочка сімейна, яку ми співаємо обов'язково, коли сідаємо до вечері. Ой, дивна, дивна вкраїнська родина, як до вечері сідає. Кожде веселе, як та дитина, себо Христос нарождає. Різдво Христове, сіли вітати, радуйся, радуй, Божая мати. Рай у серденьках, ми під вікнами, ну те прийміть нас до столу. Хай все, що добре, сідає з нами, хочемо нині посполу. Нашим звичаєм колядувати, радуйся, радуй, Божая мати. Ангел небесний, хай між вас ходить, нині з Божим дитятком. Від бід усяких, хай вас хоронить, зійшле й здоров'я й достатку. Щоб рік від року колядувати, радуйся, радуй, Божая мати. Радуйся, радуй, преславна мати. Христос народився. Славімо Його. Напевно, що одне із найкращих завершень нашого актуального інтерв'ю. Дякую вам, пані Надію, і нашим глядачам. З надією в серці залишайтеся на нашому телеканалі. До нових цікавих зустрічей в цій студії. Нехай щастить!